За кордон мотоциклом. На Буковині чоловік планував переправляти ухилянців до Молдови на двоколісному транспорті. Однак охоронці кордону дізнались про дії буковинця заздалегідь. Правопорушника затримали на гарячому, коли той саме отримував кошти за нелегальну подорож. Свої послуги місцевий житель оцінив в $1200. В разі доведення провини чоловіку загрожує від 7 до 9 років позбавлення волі.